У дворі будинку по проспекті Юності друзі, рідні, сусіди, побратими. Тут відкривають пам'ятну дошку командиру відділення розвідки 95-ї бригади Роману Балабі. Старший сержант на позивний Рамзес загинув біля села Довгеньке Ізюмського району Харківської області торік у квітні. У цьому будинку він жив разом з мамою та сестрою. Поруч з синьо-жовтим пам'ятним знаком встановлюють державний прапор. Біля пам'ятної дошки два вікна з орхідеями. Їх Роман разом з сестрою дарували мамі Марії на свята. Це кімната мого сина Роми. У шафі досі лежить новорічний подарунок, який Роман так і не отримав. Це пакунок, який він тільки бачив по відео. Зібрати одяг сина рука не підіймається, каже мама Марія. На верхній полиці його військова форма. Досі зберігає і гантелі сина. Роман мріяв стати військовим, а тому багато тренувався. Лежать боксерські рукавички, якими Рома ходив. Він дуже хотів 95-ту бригаду. Він займався спортом, пішов на бокс. Сестра Вікторія розповідає, разом з братом та мамою багато часу проводили за розмовами, іграми. Удвох тренувалися. Зараз як згадую, ну просто він віджимається, я на нього сяду, він каже: «Віта, ти така товста, тобі треба трошки схуднути». А потім каже: «Давай ще, ти що так легко сіла?» Роман не любив фотографуватися, щойно помічав, тут же просив видалити фото, тому світлин не так багато. Ми з мамою вирішили зробити ось таким чином такий дизайн. Воно буде в вигляді ангела. На вільному місці повішують сертифікат із назвою зірки, яку для Романа купив друг. Посередині це буде його зірка, дійсно його зірка на небі, яку він заслуговує, тому що він дійсно для нас був і зіркою, нашим зірцем. Коли Роману було 14, помер його батько, тоді син швидко подорослішав, розповідає мама. Не думала, що він стане військовим, тому що він закінчив 19-те училище, він закінчив на автослесаря, авторемонтника, але все рівно сказав: «Я не буду робити по спеціальності, я хочу в армії». Проходив службу у Калинівській частині, потім в одній з Вінницьких. Його командир на позивний прапор каже, Роман був сумлінним та наполегливим. Романа я знаю з 2013 року, він прийшов ще після військової служби молодим контрактником. Людина, яка завжди підкладе своє плече, допоможе всім. З 2016-го брав участь в антитерористичній операції. У вересні 2021-го пішов служити у 95-ту бригаду. Його радості не було меж, пригадує мама. З початком повномасштабного російського наступу Роман боронив Україну у Харківській області, де й загинув торік 14 квітня. Коли на їхній спостережний пост вийшла переважаючі сили противника, вони прийняли бій чотирьох десь проти 10-12. Роман був поранений, відходив зовсім в іншу сторону. Тобто він своїми діями відводив сили противника, щоб хлопці змогли відійти. Син не розповідав про службу, лише підтримував і підбадьорював маму і сестру. У переписці з ним, розповідає Марія Балаба, багато смайлів і теплих слів. Доброго ранку, гарного дня. Сьогодні ж Роману Балабі у Вінниці відкрили ще один пам'ятний знак на стіні 33-ї Вінницької школи. Він її закінчив 2008-го. Розумом я розумію, що сина нема, треба відпустити, але я його відпустила у вересні 21-го. Вже нема що відпускати, а серце не відпускає. Старшого сержанта Романа Балабу посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. На честь героя у Вінниці перейменовано вулицю і два провулки. Олена Кривівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.